Музична сотня із вдячністю українській армії у столичному госпіталі, де лікуються поранені у зоні АТО, відбувся концерт подяка всім тим, хто оборонить зараз Україну. Вдячних гостей і не менш вдячних глядачів слухала наша Тетяна Фруктова. Сьогодні 23-річний Анатолій усміхається, хоча й сидить на інвалідному візку. Його поранили 4 дні тому під Красним Лиманом. В ногу і в око попало осколки з РПГ, в цю ногу попало 5,45, з автомата Калашникова пробило військовий квиток і паспорт, ну і таким чином не дійшло до кістки. Захистив паспорт і військовий квиток. А око? Там залишився осколок, його не змогли дістати, тобто це вже він зо мною там буде жити. Концерт «Просто неба». У глядацькій залі є навіть лежачі. Зі сцени співають про матір, любов до України, війну, кохання та сльози. Сашко Пономарьов, Друга ріка, Віктор Павлік, Тоня Матвієнко, Віталій Козловський, Арсен Мірзоян. Останній співає пісню, яку написав після того, як з'їздив у зону АТО. На край землі, на прийдені. Артисти дякують захисникам України, дарують квіти, а ще кожен з них вішає на ялинку листівку у вигляді серця із побажаннями швидшого одужання та миру в Україні. Зізнаються, своїми виступами передусім хотіли хлопців розрадити. Ми хоч як їх можемо побажати тим, чим можемо, тим, що ми вміємо робити. Бажаю всім, звичайно, миру. Миру, здоров'я нашим бійцям, одужувати, триматися, тому що ми всі разом. Ці люди, ми їм благодарні за ту життя мирну, яка є сьогодні тут. Вона, к сожалению, не во всій Україні, але благодаря таким ребятам є шанс, що у нас скоро воцариться мир. Після виступу дехто з зірок не знаходить слів. Мені, окрім просто низького укліну і окрім слів подяки, я нічого не можу сказати. Соромно, що вони зараз лежать. Хворі, а ми їм співаємо. Пробачатися не треба, кажуть глядачі. Вони сумують під ліричні пісні, аплодують жартам і дякують артистам. Дуже чудовий концерт, підняв настрій. Дякую, просто щиро-щиро дякую. А от Толік запевняє, найбільшу насолоду отримав від виступу 95-го кварталу. Одні з наших самих улюблених, навіть там, от, на передовій, тобто ми завжди згадуємо, тобто їхні якісь там усмішки, їхні якісь приколи, там вони більш так підходять, тому що потрібно якось відволікатись від цього всього. Наприкінці концерту разом заспівали їм. Тетяна Фруктова, Дмитро Опанасенко, Софія Цинко, ТСН 1+1.